Сьогодні у нас прекрасний день. Сьогодні у нас останнє водне хрещення у буремному 2020 році. Ви можете собі уявити, в цьому році чого тільки не було. І ось ці благословення, люди в білих одежах ще в цьому році встигнуть ще й хрещення прийняти. Який прекрасний шанс, яка прекрасна можливість, щоб цей рік дійсно війшов для них в історію. І сьогодні ми разом будемо свідками цієї прекрасної події. Тож давайте ми встанемо, помолимося, щоб Бог нас благословив. Господь, ми дякуємо тобі за прекрасний час, який ми маємо сьогодні, за кожну людину, яка буде вступати в завіт з тобою, за кожного, хто буде обіцяти служити тобі в чистій і добрій совісті. Ми просимо це служіння, прослав своє ім'я, зверши свою волю в Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я хотів би звернутися до вас із коротким а, Словом Божим, з короткою проповіддю а, і настановою, а потім ми будемо безпосередньо переходити до а, головної такої кульмінаційної події безпосередньо до водного хрещення. А, отож, спочатку хотів би звернутися до вас із текста Святого Письма, з послання до Галатів 3 розділу, де сказано: адже через віру в Ісуса Христа, ви всі Сини Божі. Оскільки ви, які в Христа, хрестилися, у Христа зодягнулися. Якщо ви вже були на наших водних хрещах, то ви знаєте, що коли людину занурюють у воду, і потім з води піднімають, в цей момент у нас якраз звучить пісня, такий хороший християнський гімн. Усі, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І тому сьогодні ви цей текст ще почуєте тільки в тому форматі, як він буде співатися. Але коли я молився над цим місцем Божого Слова, готуючись до сьогоднішнього служіння, я побачив цей цікавий образ, що Біблія порівнює хрещення, начебто, один із образів або одна із граней хрещення, що це подібно до переодягання. Хрестившись, ми начебто міняємо свій одяг. І, до речі, ви сьогодні, перш ніж навіть прийти на це місце, ви мусили переодягнутися. От сьогодні ми можемо бачити, хто приймає водне хрещення, тому що ви одягнуті в білий одяг. Це є символ переміни у вашому житті. Ви знаєте, з чого ж Біблія порівнює водне хрещення зі зміною одягу, з переодяганням? Що ж таке відбувається в той момент, коли людина вона переодягається, і як це подібно духовно до того, що відбувається сьогодні у вашому житті? Перш за все, я думаю, що ви погодитеся для того, щоб змінити одяг, для того, щоб переодягнутися, потрібно той одяг, в якому ви були себе зняти. Так чи ні? Правда? Я часом е дивився, ну таке буває, коли діти, їм батьки кажуть, одягни піжаму, а вони десь загралися і вдягнули піжаму поверх футболочки своєї або поверх штаніжків своїх. І вони начебто в піжамі, але під низом ще щось є. Так от, Біблія показує нам, що перш ніж одягнути в нову одежу, також потрібно щось із себе зняти. Можливо, ви пам'ятаєте в притчі про блудного сина, коли хлопець пішов від батька, блукав у далекій країні, опустився аж до найнижчого рівня, до свинячого корита і повернувся до батька, то батько, обнявши його, він його прийняв таким, як той будь, а потім, напевно, принюхався і каже, ні, треба переодягнути. А що таке переодягнути? Спочатку треба з нього ту одежу зняти. Чого? Бо так духовно і так фізично одежа може нести на собі сліди минулого життя. Я думаю, на тому блудному синові, на його одежі, були остатки того місця, де він був, того місця, де він проводив своє життя. І так само, коли ми духовно проходимо до Бога, на нас є ще сліди наших вчинків минулих, є якийсь минулий досвід, є якісь спогади. В кінці кінців на нас духовно є ще наші гріхи. І Бог, перше, що каже, скидай но старе себе. Давай но ну, ти його з себе знімай. Віддай мені свої гріхи, віддай мені свої провини, покайся переді мною. І знаєте, що я подумав? Коли ми переодягаємося і знімаємо з себе стару одежу, ну, то по факту ми попадаємо в таке незручне становище. Чого? Ну, бо коли ти роздягаєшся, то тобі соромно. І щось подібне може відбутись, коли ми каємося перед Богом. Ми відчуваємо сором перед Ним. Ми відчуваємо, що нам якось ніякого. Але це перший правильний крок переступити через свій сором, переступити через те, що незручно, вийти на покаяння, покаятись перед Богом у своєму серці, признати ситуацію такою, як є. Так, Господи, все, що я робив раніше, моє старе життя я залишаю. Я прошу прости мене. І, до речі, коли вас у воду сьогодні будуть занурювати, то це буде символізувати, що ви залишаєте старе життя. Ви начебто для старого життя помираєте. Ви начебто занурюючись під воду, його хороните там. Ось ці всі образи описують можливість вам почати все заново залишивши старе. Або, по суті, те, що ми називаємо словом покаяння. Тому перше, що має зробити людина, залишити старе, так образно зняти стару одежу. Друге, що потрібно, це безпосередньо вдягнути нову одежу, вдягнути на себе чисту, білу праведність Господа Ісуса Христа. І ваш білий одяг сьогодні він символізує те, що Бог вас духовно переодягає. Він забирає ваші гріхи, а вам дає праведність Христову. Христос не зробив ні одного гріха. Він забирає ваші провини, а вам дає дивиться на вас тепер так, як би він дивився на Ісуса безгрішного абсолютно. Він начебто, ви начебто ховаєтесь в Ісусі Христі. Отак, От як одежа покриває ваше тіло, ось так, чого ми кажемо, у Христа задягнулися. Ви начебто покриті самим Господом Ісусом Христом. І коли Бог дивиться на вас, Він тепер бачить не ваші гріхи, а Він бачить Ісуса, який за вас помер. Він бачить Ісуса, який вам дарує незаслужено свою благодать, свою милість. Є прощення і новий шанс. І ви знаєте, коли ви будете стояти у воді, перш ніж вас будуть туди занурювати, вам буде задано важливе запитання. Перш за все, ми вас спитаємо, чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тобто, чи ти віриш, що для того, щоб спастися, тобі потрібний Ісус, тобі потрібна Його жертва, тобі потрібно те, що Він для тебе зробив, прийняти це як дар. Я надіюсь ви знаєте правильну відповідь, да? Коли вас питають, чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, ви маєте впевнено, голосно сказати так, або вірую. І буде друге запитання, чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? І правильна відповідь, до речі, теж так. Я обіцяю служити Господу. І ви знаєте, я часом чую такі питання від людей. Вони кажуть, пастор, а чого я повинен служити Господу? І, от коли людина використовує слово повинен, то значить, вона нічого не зрозуміла стосовно водного хрещення. Тому що, якщо ти усвідомлюєш, як багато Христос для тебе зробив. Що ти, приймаючи Христа, приймаєш від Нього даром, як я вже перерахував, прощення, спасіння, визволення. Коли ти усвідомлюєш, а де б ти був без Христа, може, ти вже б загинув без нього? Може вже б диявол тебе розптоптав би? Може вже б з тебе живого місця на цій землі не лишилося, і ти вже в пеклі був би. Коли ти це все усвідомлюєш, то ти служиш Господу не тому, що повинен, а тому, що ти хочеш йому віддячити. Тому, друзі, я хочу вас сьогодні підбадьорити, одягаючи на себе праведність Христа, розуміючи, що Христос дає вам нове життя, старе ви лишаєте, новому житті вам потрібно далі йти. Я вас хочу підбадьорити. Служіть Господу Ісусу Христу. Із вдячності за цей великий-великий подарунок. Служить йому із того, щоб сказати, Ісус, я знаю, я нічим не заслужив це спасіння. Я нічим не заслужив прощення гріхів. Я нічим не заслужив. Це твій подарунок мені, а тепер дозволь мені. Не тому, що я мушу, а тому, що я хочу. Дозволь мені служити для Тебе. Дозволь мені служити в церкві. Дозволь мені піклуватися про ближніх. Дозволь мені розказати іншим людям про те, що ти зробив для мене. Ось що значить переодягнутися, ти тепер починаєш жити з усвідомленням, що тобі дарована праведність Ісуса Христа, дарована безкоштовно, а ти тепер за це вдячний. І третє, що я хочу вам, друзі, сказати, перше, що потрібно старе життя зняти як одежу, нове життя в Ісусову праведність, одягнути на себе і бути за це вдячним. І третє, Біблія каже нам, вже в іншому тексті, в Пислання до Колосян, апостол Павло говорить: і так як ви прийняли Христа, так тепер ходіть у ньому. І ви знаєте, коли ви одягаєте одежу, ви одягаєте одежу, щоб в ній ходити, так чи ні? І от ви переодягнулися, ми вас похрестимо, ця одежа буде на вас мокра. І, звісно, ви її сьогодні скинете. Тобто ви зараз такі гарні в білих одежах, потім ви ту білу одежу кинете десь там у миску, і вона там залишиться аж до прання. Але духовно я хочу вас заохотити. Отак, от як всі, хто в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, то я вас прошу, як ви в Христа духовно задягнулись, прийняли його праведність, то духовно не перевдівайтесь більше, добре? От ви як Христа прийняли, от так тепер з Христом і живіть. Знаєте, якби, наприклад, от давайте образно скажу, от ви зараз передягнуті в білу одежу, і якби ви далі все наступне ваше життя мусили ходити в цій білій одежі, як ви думаєте, люди б стали на вас навколо звертати увагу чи ні? Ну, от ходив собі в такій одежі, звичайній, а тут ви зараз в білому ходите. Я думаю, що якби ви, переодягнувшись в біле, все життя в білому далі ходили, це привертало би увагу до вас. Хтось би дивувався, хтось би крутив пальцем десь біля скроня, хтось би задавав вам питання, питав би, а чого ти в цьому вдягнутий? І ви б, відповідно, давали б якісь пояснення. Тепер перекладу на духовну. Тепер, коли ви одягнули, наче на себе Христа, ви прийняли Його праведність, прийняли Його прощення, прийняли Його життя. І Якщо ви будете з ним ходити, по вас це також буде видно. От подібно, як ви б в білій одежі ходили. Тільки так зовні ви будете одягнуті в свою одежу, але внутрішньо ви будете в білому завжди, в праведності Христа. І це теж, якщо ви будете ходити з Христом, це теж буде видно людям. Вони будуть звертати на вас увагу. О, Всі, коли сердяться, матюкаються, ви не матюкаєтесь. Всі, коли розізляться, обсуждають когось, а ви стримуєте себе в словах. Всі люди навколо вас вони піддаються різним спокусам. А ти дивись, а він, наче біла ворона, не схожий на інших. Що це означає? Коли ми ходимо в христі із Христом, ми являємо це іншим людям навколо. Я хочу вас заохотити. Кожного дня надалі. Не Білу одежу цю ви передягнете, но праведність Христову не перевдівайте, прокидаючись кожен день зранку, живіть з Христом. Як любить говорити наш старший єпископ, тримайтеся за Христа руками, ногами і навіть зубами. Не розлучайтеся із Христом. Знаєте, коли ви будете ходити з Христом, ви будете жити з цим усвідомленням, що ви в ньому, а Він з вами, ви в ньому і ви з ним нерозлучні. є будуть багато речей, які вас просто не торкнуться. Ви знаєте, я весь час пригадую приклад, коли свідомий євангелист Райнхард Бонке розказував. Він розказував про одного чоловіка, який ось так прийняв Ісуса, увірував в нього і зрозумів, що Він тепер має бути з Ісусом нерозлучно. І він каже: я ходив по вулицям і подумки з Ісусом розмовляв. Я їхав в транспорті, я подумки з Ісусом спілкувався. Я весь час відчував, що Ісус поруч зі мною. Я з Ісусом радився, я на Ісуса орієнтувався. В нас, каже, була така єдність. А потім каже, я проходив повз, не пам'ятаю, чи якийсь бар, чи нічний клуб, і каже, так спокуса напала на мене, так мене туди потягнуло. І він каже, я раптом зрозумів, що якщо я з Ісусом, я не зможу з Ісусом туди зайти. Доки я з Ісусом, я туди не зможу зайти і грішити. І цей чоловік каже, я зрозумів, для того, щоб туди зайти, мені треба сказати, Ісус, я пішов, а ти лишися тут. І, на жаль, ця історія закінчилася сумно, бо цей чоловік, зробивши неправильне рішення, він так і сказав: Ісус, я пішов, а ти тут лишися». І він зайшов, і він згрішив, лишивши Ісуса. Він каже: Я вийшов звідти, і побачив, що Ісуса вже поруч немає. Івангелист і Ранхард Бонке вже покійний вічності він. Він розказував цю історію не раз. і Він говорив це як приклад з одного боку, що навіть такій людині Бог дав шанс. Бо потім, коли пройшов якийсь час, він мучився, прийшов на покаяння, і все ж таки вдруге покаявся, але втратив якийсь шанс, втратив якийсь час, якийсь час провів там, де в мертвій зоні, там, де Бог не планував для нього. Він з одного боку показував, що це шанс повернутися, а з іншого застерігав. Ніколи не залишайте Ісуса. Ніколи не кажіть, так, Ісус, а це я вже без тебе. А ось тут Господь, ну, мені з тобою робити це незручно, так що ти подожди, в стороночки, я вже тут якось. Ніколи такого не робіть. Це шлях в нікуди. І вам потім буде важко повертатися. І потім, можна, оступившись, важко за це розплачуватися. Хай Бог береже вас. Друзі мої, я вас благаю. Не розлучайтеся з Ісусом. Ви сьогодні в нього задягнетеся. Вам буде заспівано усі, що в Христа хрестилися, у Христа задягнулись. Все, не передівайтесь більше. Ходіть з Господом Ісусом Христом духовно в постійній близькості. Хай Він буде близький до вас, ото як сорочка до тіла, хай Він буде поруч з вами завжди, щоб ви так усвідомлювали, що він із вами. Я б хотів би вам, бажаючи це, помолитися за вас, щоб сьогодні, почавши свою дорогу за Господом, почавши свої офіційні відносини з Богом в завіті з ним, пообіцявши служити йому в чистій і добрій совісті. Ви так далі з Христом і жили. Давайте ми встанемо, ми помолимося, благословимо вас. Господь, я дякую Тобі за кожну людину, яка сьогодні прийняла рішення слідувати за тобою. Я дякую за кожного, хто сьогодні буде заходити в воду і обіцяти служити тобі в чистій і добрій совісті. Благослови цих людей, що так як вони приймають тебе сьогодні, хай вони далі так з тобою і живуть. Господи, хай вони ходять з тобою, будуть в тобі, і хай ніколи тебе не залишать. Ми їх благословляємо пройти цей шлях. Віднині і аж до вічності. Ми їх благословляємо, слідувати за Тобою, віднині і аж до небес. І хай Твоя рука їх захищає, оберігає, і милість твоя буде над ними в ім'я Ісуса. Амінь. Присядьте, будь ласка, я зроблю кілька організаційних таких оголошень або, можна сказати, інструкцій. І після цього ми будемо приступати до хрещення. Як у нас будуть далі проходити події? Ми, перш за все, зробимо загальне фото. Приєднаються служителі, які теж в білому сьогодні, які будуть хрестити вас і вас фотографують. Після цього служителі зайдуть у воду, звершують там коротку молитву, і ви будете заходити до них. У нас будуть два пастора в воді, і ви зможете підходити до них по двоє. Напевно, так як потім у нас ще забере час. Переодягнутися, висушити волосся, то, напевно, першими було б добре, щоб заходили сестри, бо в сестер потім часу більше буде на переодягання. Тому ви знімаєте масочку, масочку можете лишити і потім заходите в воду на хрещення. Служителі будуть у воді в масках, ну а ви, відповідно, без. Тому що, коли ви зайдете, вас будуть фотографувати. Якими ви хочете бути на фотографії, такими й будьте. Хочете посміхатися, посміхайтеся. Хочете бути дуже серйозними, будьте серйозними. Все одно ми потім цю фотографію подаруємо вам, і цей портрет вам на пам'ять і залишиться. Тому ви зайшли в воду, стали біля служителя, вас фотографують. Як потрібно стати? Якщо я в воді, наприклад, пастор, який буде хрестити, то стати треба праворуч від мене. Ви стаєте праворуч від пастора, руки свої отак, от на грудях складаєте. Поверх ваших рук ляже рука пастора, інша його рука буде піднята до неба, і в цей момент будуть вам задані два запитання, про які я вже говорив: чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Ви відповідаєте так, або вірую, або обіцяю. Просто говоріть це голосно, бо це ваше засвідчення і в духовному світі, і перед нами також, як свідками. Коли ви це сказали, ми проголошуємо. На основі вашої віри і обіцянки хрестимо вас у воді, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На слові амінь треба затримати подих. І буквально на секунду, або на долю секунду, навіть вас занурять під воду, і, що важливо, обов'язково звідти достануть. Тому не переживайте, ми ще нікого не втопили, не хвилюйтеся. І ви першим точно не будете. Не переживайте. Вас нахилять і з під води піднімуть. Це буквально доля секунди. Але коли вас будуть нахиляти, будь ласка, тримайте ножки разом. От п'яточка до п'яточки, не відставляйте ногу назад, бо інакше вийде в воді така боротьба. Знаєте, вас туди, а ви назад. Я весь час нагадую, що я одній сестрі так півчуба і не хрестив. От, я її, туди, вона назад, і так півчолки осталось недохрещених. От, ну, Звісно, я жартую на духовний сенс це не мало ніякого значення, але ну, така дискомфортна ситуація виникла. Тому ножки разом вас нахилять і піднімуть, не хвилюйтеся. Якщо раптом у вас є проблема зі спиною, і ви переживаєте, що вам спині пошкодить, як вас будуть нахиляти, там з хребтом якісь нюанси. То ви просто в воді скажіть пастору, і ви тоді не нахилятиметься назад, а ви просто присядете під воду. Головне, щоб вода повністю вас покрила, щоб ви повністю занурилися. Ось такий є також нюанс. Ну і е, після того, як вас е, охреслять. Як вас занурять і піднімуть з води? Ви виходите в перший або другий клас, там де ви переодягались, і швиденько переодягаєтеся назад вже в свій одяг. І повертаєтеся сюди до нас, знову ж таки, одягаєте масочку, і ми вас будемо в кінці також вітати, поздоровляти, благословляти. Будемо вручати вам свідоцтво, біблії. Хай Бог благословить. Начебто, наразі розказав основні моменти, чи можливо є у вас якісь запитання, друзі, чи все вам зрозуміло, чи щось ще ви б хотіли уточнити. Все зрозуміло. Ну, слава Богу. Бо коли питань нема, це або все зрозуміло, або розберемося по ходу. Добре. Будь ласка, наші фотографи вже готові, браття, можна підходити, фотографуємося. Боже Святой, мы благодарим и прославляем Твое Святое Имя. И просим о том, чтобы Ты, Господь, благословил наши руки, Господь, благословил эту воду и каждое сердце, которое будет сегодня заключать завет с Тобою. Да будет имя Твое благословенно. Во имя Иисуса Христа мы молились. Аминь. Будь ласка, парших двое, заходите в воду. Да, можно снять окуляры и масочку також. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді, в Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Що у Христа хрестилися, у Христа алілуя. Хрестилися у Христа, зодягнулися, Алілуя! Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Усі, що у Христа хрестилися до Христа задягну. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зов'язнулися. Драгоценный Небесный Отец, мы благодарим Тебя за каждого брата, за каждую сестру, которая приняли сегодня водное крещение. Боже, сохрани, спаси и помилуй каждого из них. И сделай так, чтобы их жизненный путь стал примером для многих. Мы благословляем Тебя, мы благодарим Тебя за все. И восхваляем Твое святое имя. Аминь.